Столичних дошкільнят посадять на дієту. За розумним харчуванням слідкуватиме дієт-сестра. Це нова посада у садочках. Така необхідність є, переконують у мерії, адже нині контроль за якістю харчів і складання меню фактично покладений на медпрацівників. Більшість із цим просто не можуть упоратися. Тестування нової програми проводять у Печерському районі. Якщо нововведення таки затвердять, то на дієт-сестер покладуть ще і функції блогерів. Адже інформацію про меню та поставки продуктів у мерії планують зробити доступною в інтернеті для батьків та чиновників.